Повний капітальний ремонт. Нові просторі кабінети, вбиральні на кожному поверсі, а головне – надійний і безпечний навчальний корпус для дітлахів. Тячівська загальноосвітня школа номер 2 оновлюється капітально. Ви бачите, підготовчі роботи вже проведені і незабаром вже розпочнуться основні роботи на об'єкті. Минулого року, розказує директорка, силами Тячівської громади зробили ремонт першого корпусу шкільної будівлі. Другий корпус потребував значно більших коштів. Через це реконструкцію даного закладу тривалий час не розпочинали. Коли в 2000 році я набула цю посаду директора школи, перше моє звернення до управління освіти Тячівської райдержадміністрації було саме з цього приводу. І кожного року, я ж розуміла, як директор школи, що це небезпечні умови для учнів початкової школи. Ми намагалися створити тут затишок, якось відремонтувати, але ж ви бачите самі, що це потребує лише капітального ремонту. Проєкт фінансує Державний фонд регіонального розвитку. Виділити планують понад 9 мільйонів 34 тисячі гривень. Завдяки клопотанню народного депутата України Василя Петьовки ці кошти врешті вдалося отримати. Адже мова йде про належні, комфортні та, головне, безпечні умови для навчання дітей. У нас є заключення цієї комісії. Висновок – корпус в аварійному стані. Навчатися не можна. І це нарешті було почуто, і ось ці кошти були залучені. Присідає угол школи. Крім того, ми бачимо стелі, підлога на другому поверсі зовсім вже зношена. Тому це також небезпека. Для втілення проєкту в життя потребується щонайменше рік, але всі об'ємні роботи планують завершити до настання навчального року. Тому що в школі 450 учнів, навчатися в основному корпусі вже буде важче, але ж ми готові почекати. На цей період ми переходимо на режим роботи в дві зміни. Батьки, говорить Ольга Володимирівна, до такої новини поставилися з розумінням. Комфорт і безпека учнів понад усе. Ми розмовляли з батьками, але ж головне те, що ми очікуємо належні умови. Звичайно, що ми готові почекати. Минулорічна теплосанація в першому корпусі, зазначає Ольга Крічфалуші, дала можливість заощадити кошти. Газу використали лише третину, незважаючи на те, що обігрівали обидві споруди. Насамкінець директорка запевнила, що проєкт сучасний за європейським зразком. Для учнів будуть створені належні умови. До того ж, будівлю планують суттєво розширити, і навчатись тут зможе більша кількість дітей.